На території окружної виборчої комісії номер 127 – черги. Ужас був, очередь була, і ужас. Толпа така була, що... Займати должно сразу було 35 чоловік приймати. Якщо б бюлетені приймали 35 чоловік, то все було б визначено. Это недолго. Вот в прошлом, когда были первые выборы. В первом туре было намного дольше. Ну вообще было. Вот вообще отсюда в 9 или в 10 последних комиссий вошли. На третий день сдавали. А сегодня за ночь 100 с лишним комиссий пропустили. Голова окружної виборчої комісії Ольга Колод говорить, деякі дільничні виборчі комісії відправляли на уточнення та на перерахунок, що також затягує час. 89 037 – це десь 60%. Прийнято протоколів 116-125, на уточнення відправлено 6 і на перерахунок 3 дільниці. Четвертий – 661, п'ятий – 671, шостий – 28, сьомий – 699. Дві інші окружні виборчі комісії – 128 та 129 – закінчили прийом документації до 8 години. Черги були, але вони відносні через те, що дільниці… З 89 дільниць 76 – це великі дільниці в окрузі, тобто більше 2000 виборців на кожній з них. І фактично вони порахували, запакували ці матеріали і там прибули майже одночасно. В більшість протоколів ми дивилися там 00:15 та 00, до першої години ночі складені. Відповідно, вони прибували в окружну виборчу комісію, вже відбувався прийом. Всього по нашому територіальному виборчому округу 106 дільничних комісій, всі здалися, близько 10 комісій посилалися на уточнення, було декілька зауважень, всі інші здійснили підрахунки з першого разу в повному обсязі і нами були прийняті їх протоколи. До оголошення результатів другого туру виборів президента України бюлетені залишатимуться на території окружних виборчих комісій. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.